Доброго дня. Почну з того, що ті події, які відбуваються зараз на сході України, на Донбасі, і ті фактично антизаконні протиправні дії терористів, пов'язані з спробою відділення частини України, є нічим іншим, як злочинами проти територіальної цілісності і суверенітету української держави. Так звані опитування чи псевдореферендуми, які організовують терористи, робляться тільки з однією ціллю, щоб уникнути відповідальності за ті масові вбивства, катування і бандитизм, які вони вчиняють протягом останніх тижнів. Нічого спільного з бажанням наших громадян, які проживають на Сході, щодо самовизначення або проведення відповідних референдумів, у цих людей немає. Їхнє основне завдання – уникнути відповідальності за ту масу злочинів, які вони вчинили протягом останнього часу. Хочу офіційно заявити, що це завдання вони не зможуть реалізувати. В Україні не проводяться жодні референдуми, ані Конституція, ані закони не передбачають можливості проводити такі референдуми на сьогоднішній день. Крім того, ми констатуємо, що ті терористи, зокрема, які знаходяться в Слав'янську і координуються з території східного сусіда, фактично не мають жодного бажання проводити якийсь навіть натяк на опитування. Так спецслужбами було зафіксовано і вилучено, наприклад, по Слав'янську близько так званих бюлетеней з відповідними помітками про незалежність Донецької Республіки. При тому, що в місті Слав'янську, згідно реєстру виборців, проживає 145 тисяч виборців. Фактично, терористи і бандити намагаються ще до початку проведення цього так званого опитування сфальшувати його дані. Крім того, знаєте, спецслужби постійно фіксують перемовини терористів з представниками російської сторони, російських партій, дають чіткі вказівки щодо проведення так званих опитувань, їхнього фальшування і оголошення результатів. Так само під загрозою фізичного знищення здійснюється тиск на директорів шкіл, на директорів комунальних підприємств, надавало допомогу терористам. Хочу офіційно заявити, що жоден кримський сценарій на Донбасі не пройде. Російська Федерація повинна розбиратися Федерацією і тими питаннями, які є на території Росії, щодо відсутності реальних повноважень у їхніх суб'єктів Федерації, щодо реальної децентралізації влади на території Росії, а не втручатися у внутрішні справи України. Так само хочу зазначити, що Генеральна прокуратура і Служба безпеки письмово під розписку попередила всіх керівників місцевих рад і депутатів місцевих рад Донбасу про кримінальну відповідальність за співучастю у сепаратистських злочинах, яка на сьогоднішній день є надзвичайно суровою і сягає фактично відповідальності до і те, що зараз відбувається в цих регіонах,
є свідченням тільки одного, що групи озброєних людей, які координуються Російською Федерацією, намагаються будь-яким способом, по-перше, уникнути відповідальності за ті злочини, які вчинили, по-друге, створити на цих територіях так звану сіру зону, де може процвітати бандитизм, масові злочини, грабежі. Фактично, це не те, чого прагнуть наші співвітчизники на Донбасі. І ми так само звертаємося до наших громадян, які живуть на Донбасі. Ті желання, які є у вас, а іменно боротьба з корупцією, боротьба з несправедливістю, отримання більш широких повноважень місцевими органами влади. Всі ці ваші очікування совпадають з діями київської влади. Ми перші за місяць ініціювали процес децентралізації влади, передачі повноважень на місцях. Ми чітко заявили, що русский язык, как и другие языки, общается большинство на отдельных территориях, должен быть защищен на уровне закона. Вы сейчас подвергаетесь огромной опасности со стороны групп вооруженных террористов, которые занимаются убийствами, которые фактически терроризируют целые населенные пункты. Мы вас просим, поддержите наши правоохранительные органы, нашу армию, которая ценой своих жизней защищает вас, защищает государство, которое ценой своей жизни фактически обеспечивает наше с вами будущее. Підсумовуючи, хочу сказати, що ці псевдоопитування не мають ані юридичних, ані фактичних наслідків. І ті особи, які зараз фактично під з використанням зброї намагаються їх якимось чином легалізувати, понесуть відповідальність. Я в цьому переконаний. Дякую. Якщо є питання, готовий дати відповідь. Шановні колеги, чи є питання до пана міністра? Є питання? Можливо, в межах операції АТО чи інших операцій? Наразі ви знаєте, що відбувається антитерористична операція, яка має низку цілей і задач, які не можуть бути розголошені. Наші спеціальні служби, служби безпеки, проводять постійну роботу щодо вилучення відповідних матеріалів, щодо затримання диверсантів, терористів і сепаратистів, які приймають участь в тому числі і в цих операціях. І ця робота є постійна, яка триває не тільки сьогодні, а й попередні дні. Я думаю, що вона закінчиться позитивно. Конкретно сьогоднішні результати цього референдуму, які ви і ми всі там не визнаємо, да? Ці бюлетні будуть якось вилучені? Спроби будуть? Відповідні спеціальні роботи зараз проводяться. Чи є ще питання? У нас є питання англійською мовою. Greetings, Minister Michael Hammerschlag, Yahoo. This might not be exactly your province, but do you have any kind of estimate now of what percentage of the violent terrorists, the armed insurgents are still being paid by whether it's Russia or
Yanukovych and his henchmen. I mean, we've heard Yanukovych, Shipshanka, Arbuzov, you know, are funding this whole revolt. And, you know, because that's a really important number in how quickly it might calm down if the money is cut off. Дякую за запитання. Протягом останнього часу, окрім тих фактично військових дій, які відбуваються на окремих територіях в рамках антитерористичної операції, правоохоронні органи так само здійснюють цілу низку дій, пов'язаних з недопущенням фінансування терористів, які знаходяться як в Слов'янську, так і в інших населених пунктах. Ви знаєте, була низка заяв Служби безпеки, коли вилучалися десятки мільйонів гривень, які були спрямовані для фінансування цих терористів. Так само Генеральна прокуратура наразі встановила 17 банків, які займалися фінансуванням сепаратистської діяльності і вжили відповідних заходів щодо блокування цих операцій. Всі ці факти є доказами в рамках кримінальних справ, в тому числі кримінальних справ, пов'язаних з бувшими високопосадовцями, які зараз знаходяться на території Росії, яких Росія фактично не видає на вимогу відповідних правоохоронних органів України. Ми вживаємо всіх заходів для того, щоб не допустити фінансування тих терористів, які фактично зараз є малочисельними з точки зору кількості населення, яке проживає на Донбасі. Буквально по підрахункам правоохоронців декілька тисяч людей. В кожному населеному пункті декілька сотень людей, дуже серйозно озброєних, в тому числі і російською зброєю, тероризують цілі населені пункти. І ми розуміємо, що вони це роблять далеко не з ідейних міркувань, а виключно з меркантильних міркувань. Dear colleagues, are there any other questions to our guest? Шановні колеги, чи є ще питання до пана міністра? А, у нас є питання. Хвилинку. Excuse me, can you wait for the mic, please? We have a question here. Добрий день. Мене звати Денис Бергтай із Турецької Аль-Джазіри. Я хотів би задати такий вопрос, щоб ситуація була більш ясною. Я думаю, задати такий вопрос потрібно. Вчора із так називаємої Донецької Народної Республіки вони сказали, що в результаті референдуму вони не збираються провозглашать независимость, а только, то есть только чтобы доказать их народную поддержку. В таком случае, то есть как можно, то есть вы утверждаете, что это именно сепаратистское движение. Если так, то почему? Второй вопрос. На данный момент украинское правительство, то есть уміють ли контролювати восточну границю від Росії і від таких сепаратистів, від таких групіровок? Дякую за запитання. Я ще раз повторю, що основною ціллю терористів, які проводять це так зване псевдоопитування, є уникнення від відповідальності за вчинення тяжких злочинів, вбивств, викрадень, бандитизму, пограбувань. Цими псевдоопитуваннями вони намагаються легалізуватися, але наша чітка офіційна позиція. Ті терористи, ті особи, які вбивали, катували, викрадали людей, однозначно будуть покарані і понесуть всю відповідальність, визначену законом. На сьогоднішній день силами української влади і відповідними силами антитерористичної операції здійснюється контроль, в тому числі і за кордонами
за східними кордонами України. В надзвичайно складних умовах, коли ці терористи використовують, в тому числі і важку зброю російського виробництва, нам вдається там контролювати ситуацію. Спасибо. Any other questions in the front? Є питання ще? Київ Пост, Марк Речкевич. Скажіть, будь ласка, чому немає бажання держава ввести комендантський час або проголошувати надзвичайний стан у хоча б в Луганській і Донецьк, де що зможе уможливити більш врегулювати ситуацію, оскільки за, ну, я вже там два рази був на сході, я не бачу, люди не можуть вести нормальний стиль життя. Школи зачинені, дитсадки зачинені, банки вже, ми бачимо, в Маріуполі не працює. Будь ласка, дякую. Дякую за запитання. Ви знаєте, це, напевне, одне з основних бажань російського керівництва, щоб українська влада ввела надзвичайний чи військовий стан на територіях окремих регіонів. Згідно нашого законодавства, у разі введення надзвичайного чи військового стану не можуть бути проведені вибори. Тому наша принципова офіційна позиція, що вибори повинні пройти 25 травня. Крім того, правових підстав для вжиття всіх необхідних заходів по захисту мирних громадян, згідно закону про боротьбу з тероризмом, достатньо. Цей закон передбачає цілу низку можливостей правоохоронних органів, в тому числі щодо обмеження пересування по окремих територіях мирними громадянами з метою їхньої безпеки, в тому числі щодо обмеження руху транспортних засобів. Цей закон дає всі необхідні інструменти для того, щоб максимально захистити мирних громадян. Але ми розуміємо, що в деяких населених пунктах на Донбасі діють добре злагоджені групи бойовиків. Тому там іноді проходять реальні військові дії, бойові дії. І питання тут не в правовому статусі. Застосування цього правового статусу, воно на сьогоднішній день є недоцільним з точки зору того, що Україна повинна пройти вибори і обрати свого президента. Any other questions? Ще є? Все буде залежати від того, як буде розвивати ситуацію. Ще є питання, шановні колеги? Якщо нема питань, тоді ми вам дуже дякуємо, дякую. Пане міністр. Дякую.